що буде завтра? Чи буде воно у нас? Чи будемо ми в ньому? Як жити далі, коли все життя помістилося раптом у валізу чи на плічник з документами? Страх – це емоція, що виникає в ситуаціях загрози біологічному чи соціальному існуванню людини і спрямована на джерело дійсної чи уявної небезпеки. Проте має значення рівень страху. Себто його відсутність чи низький або надто низький рівень можуть спричинити те, що людина наражається на небезпеку, не оцінює ризиків. Надто сильний страх натомість здатен паралізувати, знерухомлювати, і тоді людина не здатна діяти навіть тоді, коли це необхідно. Перше. Під час наростання відчуття страху сконцентруйтеся на тілесних відчуттях та спробуйте зрозуміти, як реагує тіло. Відчуйте землю під ногами чи підлогу, опору, яка є. Порухайтеся, потанцюйте, зробіть нехитрі фізичні вправи, що не дадуть тілу заціпеніти від страху та створять простір для цього почуття, щоб воно не переросло в хронічну тривогу. Якщо вам хочеться плакати, попіклуйтеся про те, щоб дати можливість страхові проявитися через сльози. Друге. Звіряйтеся з реальністю. Кожного разу, коли накриває страх, оцінюйте те, що відбувається зараз. Чи є реальна загроза? Що відбувалося впродовж останнього часу та як ви з цим впорались? Таким чином ви не знеціните власний ресурс, а надасте йому значення. Наступний крок – плануйте. Але візьміть такий шмат часу, який для вас виглядає реальним. Місяць, два місяці, півроку, і створіть план про те, що ви можете та хочете зробити за цей час. Визначте пріоритетність цих завдань. Це така собі угода зі собою для того, щоб розрахувати сили, які ви вкладете в продовження свого сьогодення. Наступне. Уявляйте майбутнє. Створіть список з простих речей, які для вас важливо бачити в своєму майбутньому. Це буде джерелом ресурсу та маяком, на світло якого ви прямуватимете. Піклуйтеся про своє фізичне здоров'я. Проходьте регулярно медичний огляд. Фізичне здоров'я є одним з основних ресурсів для майбутнього. Створіть маленькі традиції чи ритуали там, де ви є, і з тим, що для вас доступно. Дивитися на заходи сонця, чи щовечора читати по 5 сторінок книги, сьорбаючи чай. Такі ритуали пов'язують нас не лише з минулим, але й створюють майбутнє вже сьогодні. Думайте про рідних та близьких, для яких важливе майбутнє з вами. Говоріть з ними про свої бажання. Любов до близьких та любов близьких роблять нас сміливішими перед невідомістю. Не вимагайте від себе неможливого, але будьте уважними до своїх потреб, щоб не виснажуватися прокручуванням різних жахливих сценаріїв. Та завжди навпроти кожного страху створюйте надію та право на можливість. І нагадуйте собі про те, що якщо ви зараз переглядаєте це відео, отже ви шукаєте спосіб підтримувати себе та рідних, чи вже знайшли. І я переконана, що вам все вдасться, бо безліч речей уже вдавалося до цього моменту. Майбутнє – це не щось, що відбувається через якийсь час. Це те, що ми проживаємо вже. Сьогодні бережіть себе та тих, кого любите.